Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Анастасія Стрижак. Далі дізнаємось, чого слід чекати 9 жовтня. Колись наші пращури вірили, якщо цього дня сонячно і тепло, липень буде дощовим і холодним. У центрі України час від часу буде хмарно. Стовпчики термометрів у Полтаві та Вінниці покажуть від 7 до 13 градусів із плюсом. На 2 градуси тепліше буде у Дніпрі та Кропивницькому, а у Черкасах день зафіксують плюс 14. Небо вкриється хмарами і в усіх населених пунктах Західної України. Подекуди дощитиме. У Хмельницькому термометрі покажуть щонайбільше 12 градусів вище нуля. На 5 градусів тепліше буде в Івано-Франківську, Чернівцях та Луцьку. У Львові в день зафіксують плюс 13. Здебільшого ясний і доволі теплий день чекає на мешканців півдня. Стовпчики термометрів у Запоріжжі покажуть до 16 градусів із плюсом. В Херсоні та Миколаєві буде на 2 градуси тепліше. В Сімферополі температурний максимум становитиме 21 градус вище нуля. На сході України сонце то визиратиме з-за хмар, то ховатиметься за ними. Стовпчики термометрів в Донецьку та Луганську покажуть від 7 до 14 градусів із плюсом, а у Харкові зафіксують плюс 12. На півночі країни пануватиме суцільна хмарність. У Чернігові дощитиме. Повітря в регіоні прогріється щонайбільше до 12 градусів із позначкою «плюс». У столиці похмура погода буде триматись до самого вечора. Стовпчики термометрів у Києві покажуть від 7 до 13 градусів тепла. Таким був прогноз погоди на 9 жовтня. За місячним календарем сьогодні найбільш позитивний і енергопотужний день. Втілення будь-яких планів і задумів призведе до бажаних результатів з найменшими енергозатратами з вашого боку. На цьому все. І з вами була Анастасія Стрижак. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.